63-річний Михайло Мазур був ліквідатором аварії на Чорнобильській атомній електростанції з 7 червня по 18 липня 1986 року. Чоловік розповідає, у Чорнобиль поїхав у складі пожежного батальйону, хоча пожежником не був. Тоді йому було 29 років. Працювали ми на 3-му енергоблоці, працювали на 4-му енергоблоці. Основному це нас стосувалася робота, пов'язана з дезактивацією. Самої території, приміщень. Крім того, що ми виконували роботи такі вручну, з нами були пожежні машини, які обробляли стіни приміщень розчинами для того, щоб зняти рівень тої радіації. Михайло Мазур розповідає, засобів захисту не вистачало, тому іноді працювали без них. Ми були відкриті радіації, що тільки нас переодягали в одежу таку білого кольору, і ми безпосередньо працювали там в тій одежі, ну і з масками. А після роботи милися, і це все залишалося, передягалися в свою військову форму. Радіації тоді не відчував, каже Михайло Мазур, але бачив зміни в природі. Я щось звернув увагу на птахів. Такого, як птахів, на той час не було там. Брат Михайла теж був ліквідатором на Чорнобильській атомній електростанції. У 52 роки він помер, каже чоловік. У висновку лікарів казали, що причиною смерті є радіація. А це Олег Мамчур, теж з Ланівців. Чоловік показує фотографію, де йому 25 років. Розповідає, тоді його призвали в Чорнобиль як лікаря. Це був травень 1987 року, рік після аварії. Я молодий лейтенант медичної служби. Ось таке було. Оце ми робили знімки. Хоча в ті часи не можна було там знімки робити. Це все робилося підпільно. Олег Мамчур розповідає, жили військовослужбовці за 80 кілометрів від атомної електростанції. На територію АЕС виїжджали на декілька годин. Ситуація була така, досить напружена. Ще криша 4-го, 3-го енергоблоку, вона ще була радіоактивна. Хлопці то все збирали, оті всі кусочки. Щось здиралося, щось мінялося, відправлялося, щось там закопувалося у могильники. Все робили для того, щоб речі, які набрали певну кількість радіації, вони були знищені, закопані, сховані. Були такі моменти, де працювали на криші, ну буквально там, наприклад, 8-10 секунд. Ротація військовослужбовців у Чорнобилі тривала 2 місяці, каже Олег Мамчур. Потім їх звільняли в запас. Безслідно не проходить нічого. Це я вам так скажу. А якщо брати тих людей, яких я знав, то дуже багатьох вже нема. Хоча й молодими пішли. Серцево-судинні захворювання, мозкові, ішемічні хвороби серця, артеріальні гіпертензії, дієнцефальні порушення. Ну такі вони прогресували через те, що радіація на кожного впливала по-різному. Олег Мамчур працює лікарем і нині. Завідує терапевтичним відділенням Лановецької районної лікарні та лікує хворих на ковід. На запитання, чи вважає себе героєм, відповідає. Я простий, як то кажуть, простий хлопець, лікар. І ти яким там героєм? Там є таких багато було, як я. Але ж хтось мав то робити. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.